Тетяна Сап'ян доєднується до нашого ефіру. Це радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Пані Тетяно, вітання вам, доброго дня. Вітаю, Марія, вітаю, Максим. І дійсно, ви знаєте, ви ввели в курс справи вже трішки. Ми не зможемо повернути як відомство рідну, близьку людину, тобто батька для дитини, чоловіка для дружини, сина, брата. Але ми, як орган досудового розслідування, робимо абсолютно все, аби якомога швидше зібрати усі докази, встановити істину і направити обвинувальний акт до суду. А чи відомо вже, чи намагався цей суддя якимось чином втрутитися в розслідування, переконати суддю, повпливати якимось чином на рішення? Щось відомо з цього приводу? Марія, я чула, що подібне щось обговорюється і від журналістів, і від ваших колег, зокрема, але бюро не може базуватися, скажімо так, на припущеннях чи на якихось чутках. У будь-якому разі до нашого відомства наразі мені невідомо, що хтось звертався з проханням розглянути той чи інший факт, що суддя якось пробує впливати на процес слідства. Тобто у нас офіційно, у нас такого немає, такої інформації. Пані Тетяно, тепер стосовно, ви знаєте, що зараз триває, ну фактично вже там 503-я доба повномасштабного вторгнення Російської Федерації. 500 днів – це величезний термін. Весь цей час ми працюємо в ефірі і чуємо про нові і нові факти викриття колаборантів. Інколи навіть доходить до такого, ви знаєте прекрасно ці факти, що і навіть в обласних військових адміністраціях викривають людей, які є керівниками департаментів, і вони працюють на Росію. Можемо зараз якимось чином підсумувати приблизну статистику, наскільки ефективна ця робота, скільки викриттів ми робимо і завдяки, власне, чому? Так, Максиме, чому ці люди йдуть на співпрацю? Давайте з вами спробуємо проаналізувати. Якщо загалом, от ми з вами зможемо подивитися на картину, все-таки вже понад 500 днів війни йде, і ми з вами маємо можливість зараз спілкуватися в ефірі, інформувати суспільство, я, зокрема, про роботу відомства, ви загалом про те, які події відбуваються в Україні і в світі. А це означає, що їхня там питома вага чи кількість була не настільки вагомою, що вплинути і якось переламати хід подій на початку повномасштабного вторгнення минулого року. Думаю, ви зі мною погодитеся. Ви знаєте також, що зрадниками, колаборантами займаються інші правоохоронні органи. Що стосується ДБР, то у цих підсумках 500 днів можемо сказати, що бюро розслідує майже 1700 кримінальних проваджень, які стосуються саме основ національної безпеки. Вони були вчинені ці злочини проти основ національної безпеки. Це майже 800 осіб отримали підозру, це майже 500 осіб оголошено наразі в розшук. Ви знаєте, що також відомство постійно перевіряє десь близько тисячі людей на можливу причетність до державної зради чи колабораціонізму. І на сьогодні ми можемо вже говорити, що є пару сотень, а зокрема 476 кримінальних проваджень, які наразі перебувають уже в суді. І ми отримуємо перші вироки. Я вам зараз точно не зможу назвати, наприклад, десяток цих вироків, там, де ми вже маємо результат того, що судді розглянули справу зрадника чи колаборанта і винесли певний вирок. Але один із прикладів, щоб не бути голослівною, назву, що відомо зараз більше десятка вироків про держзраду, і на 15 років, одна з останніх новин, яку ми повідомляли за державну зраду, засуджено екс-правоохоронця з Лиману. Він тоді пішов на співпрацю з агресором і очолив так званий МЧС під час окупації. Ми з вами також знаємо, коли говоримо, що це там правоохоронці, говоримо про судді, зокрема, але з вами прекрасно розуміємо, що це не просто умовна там сума 1700 кримінальних проваджень. Це конкретні люди, які вчинили конкретні дії, і вони були загарбнику на той момент дуже потрібними, тому що вони знали місцевість, вони знали людей і швидше за все володіли якоюсь документацією. Тому, відповідно, продовжуємо це відстежувати. В обвинувальних актах деяких очікуємо вироків уже безпосередньо.
Ну і, на жаль, прекрасно розуміємо, чому кажу на жаль, що чим більше території буде звільнятися і будуть відбуватися стабілізаційні заходи. На жаль, ми з вами матимемо факти, матимемо доказову базу, а я нагадую, що це документи, які вони залишають, ну і це покази свідків, тобто людей, які перебували в окупації і можуть вказати конкретно, що ось ця от людина співпрацювала з ворогом. Вони стануть основою для відкриття кримінальних проваджень, а рано чи пізно от усі зрадники і колаборанти, вони будуть покарані, якщо цього раніше не зроблять збройні сили чи партизани. Ще одні такі от судові справи, це така окрема ще тема, але вона певним чином пов'язана з тим, про що ми з вами говоримо, пані Тетяна. Наприклад, тут керівниця Звенигородського суду Черкаської області, нещодавно її оголосили підозру, але стаття там не колабораціонізм, там стаття інша – глорифікація. І коли читаєш от подібні новини, що людину звинувачують в глорифікації агресора, тобто у підтримці того, що робиться там ракетні удари, зокрема, от такі там з нею епізод розглядався. Наскільки складно взагалі довести факт глорифікації? Подивимося, наразі ми з вами маємо лише початок досудового розслідування. Ви знаєте, що за кримінально-процесуальним кодексом слідство матиме як мінімум 2 місяці, але я думаю, що кожен мав можливість послухати аудіозаписи, це надавали і Державне бюро розслідувань, і Служба безпеки, де підтверджується в розмовах те, що вона Крим визнає російським. Ви знаєте також, що ця суддя з Черкащини, вона, наприклад, 2023 рік, якось не завадило їй зустріти безпосередньо в Криму, який вона в розмовах, аудіозаписах, це підтверджується, визнає російським. Тимчасово окуповану територію вона називає освобожденим, хоча помітьте, історія в тому, що вона взагалі останнє її місце роботи було до початку повномасштабного вторгнення. Це Запорізька область, Мелітопольський район. Тобто, на жаль, ця територія зараз поки що перебуває під окупацією. Вона переїжджає відповідно сюди. Тут її обирають очільницею одного з судів Черкащини. Ця людина вважає, що та територія освобождена. Ви, напевно, що чули також про те, що там ракетний обстріл, про те, що ракети російські потрапляють в цивільну інфраструктуру, вбивають звичайних людей і нищать нам цивільну інфраструктуру. Вона це пояснює тим, що просто втирає армія міра в лапках. Звичайно ж, економить просто ракети високоточні, тому так от відбувається. Хтось скаже, що це сюр, я скажу, що це реальність, яку наразі розслідує Державне бюро розслідувань. І ви знаєте, що за виправдання збройної агресії РФ, можливо, хтось думає, що за це немає відповідальності. Так от, з вашою допомогою ми нагадаємо, що вони помиляються, за це є відповідальність і досить серйозна. Якщо подібне буде доведено в суді, суддя має право ухвалити рішення і посадити людину за грати до 8 років. Я думаю, ви погодитеся з тим, що людина взагалі... Ми у своїй країні до повномасштабного вторгнення вважали себе незалежними і вільними. Нам зараз хочуть змінити якось наше ставлення до цього примусом. Але я думаю, що подібні люди, які мають інші переконання, вони мали повне право і раніше, і навіть зараз частково, якщо їм не подобається жити в Україні, змінити своє місце проживання. Я думаю, ви зі мною погодитеся. Дякуємо. Дякуємо вам. Пані Тетяно, спасибі. Тетяна Сап'ян була з нами на прямому зв'язку, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань.